Ось так на ранок виглядає територія заводу. Догорають картонні листи, навкруги уламки металу, будівельне сміття, розбите скло, розкидані груди землі. Над руїною піднімається дим. У виробничих цехах вибиті вікна, пошкоджені стіни. Охоронець заводу Юрій показує груду понівеченого металу, на яку перетворилась автівка його напарника. Каже, вчора ввечері напарник вцілів дивом. Сидів у службовому будиночку. Сидів там наверху. І що розказав? Він не бачив нічого, просто в нього шок був. А він сам цілий? Так. Да. Спасло, що були відкриті двері в нього. Вікна повилітали, і двері, що двері відкриті. Він його не ушкодило нічим, не стіклом, нічим. Народився у Сорочці? Так, да, так. Да, да. 15 заводчан залишились без роботи, каже Юрій. Важливо, звісно, для нас була важлива робота. Де я вже в возрасті, я вже не знайду роботу. Не візьмуть мене вже ніде. У мене слов немає. Я б сказав, ну, це тільки треба висловитися нецензурними словами. І все. Нехороші люди, і все. Епіцентр вибуху, яму завглибшки 3 метри, завширшки 8, показує голова Комишуваської громади Юрій Карапетян. Пояснює, ракету системи протиповітряної оборони ворог спрямовує на наземні цілі. Ми бачимо, що руйнування значні. Було знищено склад готової продукції, бачимо, що пошкоджена лінія виробнича. Як можливо буде відновити його, не знаю, це власник вже буде дивитися. Ну, проблема є. Ми бачимо, що воно на сьогоднішній день працювати не зможе. Завод із виробництва картону був останнім із нині працюючих неушкоджених снарядами підприємств Комишувахи. Працівники, які не евакуювалися, працювали в небезпечних умовах. Завод сплачував податки і наповнював бюджет громади. Хоч 10, хоч 50 людей, вони працювали на цьому підприємстві, вони забезпечували свої родини. Тому ми бачимо, що Російська Федерація – країна-терорист, яка не стріляє по військовим об'єктам, яка б'є по цивільній інфраструктурі, б'є по виробничим підприємствам. Друга ворожа ракета влучила у приватне домогосподарство місцевого овочівника. Вибуховою хвилею розірвало плівку на кількох теплицях. Цей удар більш потужний, каже Юрій Карапетян. Яма від нього завглибшки 4 метри і 10 метрів у діаметрі. Буквально ось на 10 метрів до будинку були б, можливо, і жертви, і руйнування, а так Бог відвів, і воно прилетіло в город. Пострадали теплиці людей, люди заробляли на цьому. Руйнують, знищують. Сусідка підприємця, 85-річна пенсіонерка Валентина, пам'ятає ще Другу світову. Каже, у страшному сні не могло наснитися, що колись це повториться. Присіла, черепиця летить. Стекла чую десь той, 8 стекол повилітало, побилися, 2 рами вискочило. Вийшла за двір подивитися, коли о 5 і ворота відкрилися. Всі обстріли у Комишуваській громаді фіксуються як злочини проти мирного населення. У подальшому матеріали подаватимуться до суду, аби притягнути до відповідальності країну-агресора, зауважив Юрій Карапетян. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.